Пане Дмитре, ну найперше, що запитаю про наслідки Курської операції, чи відчутно, що росіяни там полякалися і намагаються перетягувати війська з зони вашої відповідальності? Чи легше стало трошки на фронті? Проста відповідь – ні. Закордонні медіа почали робити якусь таку велику подію із того, що перекидаються, нібито складається враження з їхніх повідомлень, велика кількість підрозділів, що це якийсь такий невпинний процес. Насправді ні. Як я неодноразово наголошую, різких змін у складі, положенні і характері дій військ противника не відбулося. Ознак формування наступального груповання росіян в нашій операційній зоні не виявлено. І водночас ті зміни, які пов'язані із передислокацією певних підрозділів російських з нашого напрямку на більш загрожені російські напрямки, вони суттєво не позначаються на характері бойових дій і на кількісному складі військ противника також. Крім усього, ви зазначали в одному із етерів про те, що є певна активність росіян у районі Кринок. Що відбувається на лівобережжі Херсонщини і загалом в районі цього населеного пункту? Ну, в нас взагалі відбувається певна активізація ворожих військ на цьому тижні після того, як протягом там перших, скажімо так, 10 днів серпня наставало відносне затишшя, коли на всій операційній зоні від Херсонщини і до кінця Запорізької області включно могло відбутися на землі одне бойове зіткнення. У нас зараз щодня вони вимірюються близько десятка. От вчора було відбито 10 штурмових дій росіян, із них в районі Кринок, трохи північніше цього села, було відбито 7 штурмових дій противника. За сьогоднішню добу, станом на 16-ту годину, загалом ворог тричі намагався атакувати в нашій операційній зоні. Із цих трьох атак одна була відбита на Роботинському виступі в районі по напрямку, тобто Малої Токмачки, і дві штурмові дії противника відбито знову на Придніпровському напрямку. Йдеться так про лівобережний плацдарм в Херсонській області на лівому березі Дніпра в районі села Кринки, тобто трохи північніше від цього села. Ну, скажімо так, на островах називаємо ми так неофіційно цю територію, хоча це не зовсім острови, це теж лівий берег Дніпра, просто село Кринки було знищене вщент і в ньому вже неможливо зачепитися за якісь споруди, щоб там, тримати там... Воно ж знищене там... під нуль. Ми бачили. Так, ну, наші підрозділи відійшли на інші позиції, це трохи інший характер бойових дій, ніж був у Кринках, тому що, ну, все ж таки, якщо немає будівель, то в такій трохи болотистій місцевості дуже складно організувати якусь фортифікацію, але тим не менше там є наші і спостережні пости, і вогневі позиції, і ворог продовжує їх штурмувати, намагатися атакувати, намагатися захопити. І в останні кілька днів паралельно із курськими подіями, але, можливо, це ніяк не пов'язано, активність ворога на цьому напрямку помітно зросла, можна говорити про активізацію противника. Крім обстрілів із важкої артилерії калібру, зокрема, 152 мм, противник скидає із безпілотників запалювальні речовини із боєприпасами і спричиняє цим пожежі на цій території. Вогонь інколи підбирається або навіть накриває наші позиції. І наші військові, наші оборонці змушені переходити на інші позиції, міняти своє місце розташування і тримати оборону вже на інших ділянках, але це знову ж таки лівобережжя Дніпра, там наша оборонна операція триває. Пан Дмитре, про Горіхівський, Гуляйпільський напрямок, Запорізький, да, в цілому. Яка ситуація там, якої інтенсивності бої навколо Роботиного? Що можна розповісти публічно?
Ну, загалом, якщо порівнювати наш напрямок весь із рештою фронту, то все ж таки у нас ситуація, можна сказати, певним чином стабілізована. В нас відбуваються позиційні бої, і навіть коли ми говоримо про певну активізацію, коли в усій операційній зоні Улуфтаврія десь 10 штурмів противника чи 13, як в останні дні, відбувається за добу, то це порівняно з усім фронтом, це менше ніж 10% на весь фронт, хоча у нас, ну, де-факто десь половина протяжності лінії бойового зіткнення, і на Покровському напрямку, можливо, там за півдня відбувається більше штурмів, ніж у нас інколи за тиждень. Але останнім часом, як я кажу, ця кількість у нас відносно зростає. При цьому Запорізька область у нас розділена фактично на два напрямки – це Гуляйпільський і Оріхівський. І ось Гуляйпільський напрямок дуже рідко з'являється на радарах, так би мовити, в зведеннях Генштабу. Там із 28 липня по 11 серпня взагалі не було штурмів на землі. 11-го числа противник спробував атакувати, отримав відсіч гідну, і після того на Гуляйпільському напрямку знову не відбувається ворожих атак саме по землі, але це не значить, що там спокійно, тому що відбуваються постійні артилерійські обстріли, причому обопільні, працює авіація і, зокрема, наша також. Працюють безпілотні системи, ударні безпілотники, дрони, камікадзе, FPV-дрони, які є, ну, фактично зараз за своєю кількістю наздоганяють і переганяють артилерію. І у нас там багато уражень в районі Гуляйполя, зокрема, російської техніки і інших озброєнь. Однак, якщо говорити про Гуляйпільський напрямок, то саме наступу там ніякого немає, там атаки не відбуваються противника. Натомість на Оріхівському напрямку постійно противник намагається просунутися в районі Роботинського виступу, і там день у день відбуваються бойові зіткнення, однак там характер бойових дій такий, що існує в районі села вже знищеного повністю Роботине така значна сіра зона, яка, ну, ворог має певний контроль, але не остаточний над цим селом, але, як я кажу, не йдеться про назви населених пунктів, йдеться про контроль території і про недопущення просування ворога. Так от, там противник раз по раз намагається атакувати малими піхотними групами чисельністю до відділення без застосування бронетехніки. Успіху немає, ну, просування в нього там, якщо є, то це тільки деякі дуже невеликі тактичні успіхи. Ну, можна виділити 12 серпня, коли московити дещо урізноманітнили свої дії і, крім піхоти, запустили в хід техніку. Це були три багі. Це такі легкопрохідні відкритого типу з відкритим кузовом маленькі машинки. Ну, от їм це не допомогло. Два багі були знищені одразу, третій розвернувся, втік. В цій атаці було знищено 200-ми стало 6 росіян. Ну, після цього вони знову повернулися до піхотної тактики штурмів. І, як я вже казав, вчора там відбулося три атаки в районі Роботиного і в напрямку Малої Токмачки і Новоданилівки. Однак противник успіху не мав. Якщо говорити в цілому про кількість втрат противника за минулу добу, то вони становлять 57 осіб. Це безповоротні, санітарні і полонені разом. Із них один полонений був захоплений, знову ж таки, як і всі попередні, саме на Оріхівському напрямку в районі села Новоандріївка. Він, я це називаю, ті самі гості в ту саму хату, із 3-ї роти 503-го мотострілецького полку 19-ї мотострілецької дивізії російської, яка дислокується в
постійно в Станиці Троїцька в Республіці Інгушетія. Це далеко не перший раз, коли представники цього підрозділу потрапляють в полон в боях на Роботинському виступі. Загалом з початку серпня 12 росіян потрапили тільки на цій невеликій території в полон до наших військ і поповнили обмінний фонд. Також за минулу добу... Так, звичайно. Пане, також за минулу добу... Прошу, 30 секунд у нас, мушу вас відпускати, знаю. Було знищено і пошкоджено 36 одиниць техніки, і, зокрема, я продовжую відзначати цю тенденцію зі знищення російських зенітних ракетних комплексів. Так, зокрема, в районі населеного пункту Пологи знищено вчора ЗРК «Стріла-10». Таким чином... Системи ППО проріджуються, для наших літаків відкривається більше неба на Запорізькому напрямку. Нехай би так і було. Спасибі вам величезне, пане Дмитре. Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія», був нашим гостем. Дякую дуже.